Ну що ж, ми повернулися і вже традиційно не самі. Друзі, ви знаєте, літо настало, а це означає, що дівчатам варто задуматися про літні тренди в макіяжі. Тому, хлопці, ви можете спокійно відходити, кликати своїх дівчат, щоб все-все чули. У нас сьогодні в гостях наша неймовірна Вікторія Рантюк, візажист, котра нам завжди допомагає зрозуміти ті чи інші речі, які варто робити в плані макіяжу, які робити абсолютно не варто. Привіт, Вік! Доброго ранку. Ти виглядаєш чудово, і тому у нас немає навіть сумнівів, що ми сьогодні будемо говорити про те, що потрібно. Так, дякую. Добре. Знаєш, от я як людина, яка періодично таким цікавиться, хоча не завжди от дотримується цих всіх порад, мене дуже от зацікавив тренд сяючої шкіри або мокрої шкіри, які її ще іноді називають. Тобто він один тепер з найпопулярніших. І фактично тепер все, що попередні роки робилося для того, щоб шкірка була матова, щоб вона не світилося, воно все відійшло в минуле. Тепер ми навпаки намагаємося додати блиску шкірі. Так, справді, тренд сяючої шкіри, він актуальний вже останні декілька років, роки 2-3. Взагалі цей тренд прийшов до нас із фешн-макіяжу, тобто із усіх цих глянцевих журналів, з обкладинок і так далі. Що варто про нього сказати? В першу чергу потрібно розуміти, що не просто сяюча шкіра, а здорова шкіра. Тобто, в першу чергу шкіра повинна бути чистою, і тоді вже ми можемо додавати їй сяйва, здорового сяйва. Тому що якщо шкіра має багато недоліків, то додаючи сяйво, ми їх підкреслюємо і звертаємо на них більше уваги. Тобто це потрібно розуміти, якщо ми використовуємо цей тренд в звичайному житті. Також варто зазначити, що цей тренд сяюча шкіра, він дуже гарно дивиться на фотографіях, але не завжди доречний у повсякденному житті. Наприклад, якщо ми будемо їхати у маршрутному таксі і наша шкіра буде занадто сильно сяяти, то хтось може подумати, що ми просто забули скористатися матуючими серветками чи забули вмитися зранку. Тобто це все повинно бути відповідно тій обстановці, в якій ми знаходимося. Як взагалі досягти цього ефекту сяйва? В першу чергу ми повинні доглядати за своєю шкірою для того, щоб вона була готова до таких перемін і до таких макіяжів. Це основне. Якщо у нас здорова шкіра, чиста, тоді ми можемо досягати цей ефект за допомогою бази, зволожуючого крему, сяючої бази перламутрової зазвичай. Потім також нам допомогу прийде хайлайтер, який ми всі дуже сильно любимо. І для того, щоб цей ефект сяння був дуже-дуже помітний, то я рекомендую поєднувати рідкий хайлайтер і зверху підкреслювати усе це, закріплювати сухим хайлайтером. І, до речі, якщо ми вже говоримо про літні тренди макіяжу, розкажи трошки про захист. Ми поза ефіром говорили про фактор SPF, який він повинен бути і чи взагалі повинні ми його також задіювати? Так, насправді SPF-фільтр – це дуже важливо для нашої шкіри, взагалі захист від сонця, тому що це допомагає нашій шкірі не старіти, довго залишатися свіжою, молодою і красивою. Дуже важливо розуміти, який взагалі у нас колір шкіри свій, тобто є білошкірі дівчата, є такий середній тип, тобто ну, нібито і не біла, але і не смуглява. І є дівчата з таким оливковим ярко вираженим підтоном, які такі більш засмаглі, вони постійно засмаглі. От вона ця постійно засмагла. Це моє улюблені, знаєте, питання. Так, так, якраз про Яну подумала, коли це говорила. І для кожного типу шкіри потрібно свій SPF-фільтр. Тобто, якщо це біла шкіра, то SPF-фільтр повинен бути, ну, наприклад, в базі під макіяж чи в бібі-кремі, мінімум там 40-50. Якщо це шкіра такого середнього типу, то достатньо 25-30. Ну і якщо це така більш засмагла шкіра, то в принципі 15-20 достатньо. Я ще хотіла запитати, от наскільки важливо от шкіру робити блискучою із в поєднанні з яскравим макіяжем очей чи губ? На що треба орієнтуватися? Чи шкіра просто приймає на себе всю увагу і там уже не треба переживати, перейматися за додаткові якісь штрихи?
Насправді, зараз, от якраз я коли готувалася, то трошки пробіглась по трендам, і вони настільки різноманітні, що можна як і натуральний макіяж робити, тобто тільки шкіра, ну трошки брови, трошки губи такого натурального відтінку, трошки там десь підвести якусь стрілочку невеличку, і все, можна і такий варіант зробити. Але можна і використовувати якісь яскраві кольори помад, яскраві кольори тіней. Якщо ми використовуємо яскраву помаду, то це потрібно розуміти, що обов'язково у нас має бути чиста шкіра. Тому що яскрава помада підкреслює усі недоліки. Якщо ми сьогодні вирішили піти на роботу і приголомшити так яскравою помадою, то потрібно дуже гарно попрацювати над тоном і дуже гарно всі недоліки сховати, щоб всі дивилися тільки на губи, а не на наші недоліки. Добре, ми будемо плавно переходити до губної помади. Я як людина, яка обожнює просто червону помаду, можу заспокоїтися, вона актуальна завжди. Так. І от чи важливі відтінки червоної цього літа? Так, відтінки червоної помади, вони завжди важливі. І це в першу чергу таке питання того, що нам підходить, ніж того, що ми хочемо. Тобто червоного кольору є дуже багато відтінків, і ми повинні цей відтінок підбирати під свій колір шкіри, під колір очей і так далі. От якраз бачимо Майлі Сайрус і Тільда Суінтон. От дівчата з світлим, в принципі, типом шкіри, і бачу, що десь більше кораловий, десь такий червоний інакший. Так, мені особисто більше подобається той колір, який у Майлі Сайрус, тому що він є більш таким більш глибоким, і він є більш універсальним, тобто він гарно буде дивитися як на світленьких дівчатках, так і на темненьких. Той колір, який на іншій дівчинці, він більш такий, скажімо, неоновий, ну не неоновий, але він такий більш кричащий. Тобто це вже дуже треба дивитися, чи він дійсно підходить, чи не буде це виглядати занадто. От я дивлюся на неї і розумію, що нічого окрім помади не бачу. Вона насправді їй дуже личить. І от тут ще варто додати, що і зовнішність така дуже незвична. Колоритна, так, дійсно. Так, про червоні помади з ними визначилося. Я чула, що модна коричнева. От ми вчора, коли з Сашою готувалися до сьогоднішнього ефіру, то кажу, о, коричнева помада, і вона так мені свої губи витягує. Глянь. От, чому ці відтінки популярні, ну і, власне, який конкретно коричневий, чи всі-всі-всі-всі її палітри? Ну, насправді, потрібно розуміти, що коричнева помада десь, мабуть, як і червона, вони, в принципі, актуальні завжди були. Це так само питання того, чи нам вона підходить. Я думаю, що для кожної дівчини можна знайти підходящий відтінок коричневої помади. Вона, в першу чергу, чому вона взагалі актуальна? Тому що вона, в першу чергу, і яскрава, але в той самий час не настільки яскрава, як червона, як коралова. Тобто вона не кричить посперед нас, що ось я помада, дивіться на мене. Але вона гарно підкреслює, довершує образ, і якщо ми хочемо створити такий більш елегантний якийсь макіяж, там, ну, до якоїсь стриманої сукні чи, ну, якісь такі вечірні, то, в принципі, коричнева помада нам дуже в цьому допоможе. А ще глітер. От я начиталася вчора, що дуже популярні ці блистки на губах, дуже незвично. Я знаю, що на очі це дуже часто застосовували. Ну і тепер от бачимо, як воно виглядає. Дуже цікаво. І, напевно, також дуже важливо, куди робити подібний макіяж. От якраз про це думаю. Так, в першу чергу, якщо ми використовуємо глітери, в першу чергу нам потрібно попрацювати над тим, щоб форма губ була ідеальною. Так. Нам потрібно вибрати базу, це або помада, або якась спеціальна база, на яку ми будемо ці блискітки, скажімо таким звичайною мовою, наклеювати. Варто розуміти, що це не дуже зручно в звичайному житті. У мене була зйомка, коли я собі робила такі губи, і десь ви можете в мене в інтернеті подивитися, в мене всі губи повністю такими блискітками були заклеєні. Скажу вам чесно, мені було в той момент трохи страшно, тому що я дуже боялася проковтнути. Ну, вони такі досить крупні були. Я дуже боялася, що я їх просто проковтну, ну і це насправді дуже опасно для здоров'я. Але є
і інші глітери, вони такі більш менші, такого мілкого помолу, скажімо так. Ну, з ними вже трошки легше, але так само, якщо ми йдемо, наприклад, в ресторан і будемо їсти, то я би не рекомендувала глітери собі на губи наносити. Це для фоточки гарно. Так, для фоточки і для фешн-макіяжів, як ми вже говорили. Так. Ну, а далі переходимо, напевно, до очей. Звичного акценту, але в незвичному виконанні. Стрілки, однак, незвичайні, а кольорові, зараз дуже модні, ми знаємо, неонові, трошки більше про це. Так, ці стрілки, до речі, модні іще з минулого сезону літнього, але, скажімо так, їх також потрібно вміло використовувати. Знову ж таки, потрібно розуміти, куди саме ми йдемо. Якщо це така невимушена прогулянка, то ми, в принципі, можемо робити все, що ми хочемо. Якщо ми ходимо на роботу, то ми трошки інакше підберемо. Як взагалі створити такі стрілочки? Можна придбати спеціальні підводки кольорові, звісно, це такий найпростіший метод і так далі. Можна використовувати, до прикладу, помаду для того, щоб це може бути матова помада, ну якась стійка, щоб вона не скрутилася під час дню. Можна використати спеціальні рідини, які допомагають перетворювати звичайні тіні будь-якого кольору, зазвичай це розсипні або глітери, знову ж таки, перетворювати на таку рідку консистенцію і так само їх наносити як підводку. Тобто варіантів безліч, не обов'язково для цього затарюватися величезною кількістю косметики. І чи залежить від тону шкіри? Може темненькі, можливо, вони дуже личі, чи навпаки? Ну так, якщо це холодний тип зовнішності і біла шкіра, то тут краще якісь такі сині стрілочки робити, чи якісь такі голубі, неонові. Якщо це дівчинка такого більш смуглявого типу, така трошки засмагла, то тут можна використовувати, наприклад, червону стрілку, там, чи якусь коричневу, таку насичену коричневу. Чи можна навіть використовувати жовті стрілки. Тобто, але я думаю, що шляхом експерименту кожна дівчина може побачити в дзеркалі, який саме колір їй більше подобається і підходить. Ми ще вчора подивилися, що дуже тепер трендові незвичні стрілки. Тобто ми знаємо цю красиву форму, коли вона підкреслює просто вигин очей, але от звернула увагу блискавки у формі от будь-чого. Асиметричні штуки такі різні. Наскільки доцільно з ними експериментувати, чи модно це, і ми не забуваємо, що це літо, і почухати око навряд чи вдасться. Так, насправді ці дивакуваті форми стрілок, вони були на показах відомих різних дизайнерів уже давно, але отак в наше життя вони фактично ввірвалися от зараз. Моя думка особиста, що для повсякденного життя це не є дуже доречно. Єдиний варіант, де ми можемо це використати, якщо ми дуже така якась екстравагантна особистість, ми можемо це зробити вдома, сфотографуватися і викласти в Instagram. Я бачу лише це примінення. Або ж, якщо ми йдемо на весілля і хочемо дуже сильно всіх вразити, і якщо в нас справді образ відповідає, тобто якась дивна сукня, чи якась дивне якесь взуття, чи якась дуже дивна сумочка, то ми можемо десь щось, якісь такі моменти використати. Стрілочки можуть бути навіть ось тут, десь вище набагато повіки і так далі. Можуть бути знизу, значить, нижня повіка і так далі. Можна, в принципі, робити будь-що. Але потрібно, адекватно якось оцінювати, десь може поради інших людей спитати з боку, чи це доцільно, чи варто так іти і так далі. Тобто, дивитися на компанію взагалі, яка нас оточує, чи вони це сприймуть. Ось так. Власне, чесно кажучи, дуже було цікаво. Впевнена, що Яна, ми з тобою спробуємо ці от неонові стрілки. Вони мене поки що торкають найбільше. І до Віки буду, звертатися, буду фоткатися. Віка норм. Коли Вікторія говорила про Інстаграм і про те, що фотографуватися, вона дивилася на тебе. Тут і сумнівів не було, чесно кажучи. І експериментувати – це круто. Дівчата, просто пам'ятайте, що все має бути в міру. І тренди – це круто. Але головне, щоб це нам личило і щоб ми не виглядали смішно десь на вулиці. Тому обов'язково, глітер непогано. Це мені найбільше подобається. Просто бачила кілька разів у місті і увагу ці дівчата привертали точно. Просто наскільки воно було актуально для нашого міста, це вже інше питання. У будь-якому разі все залежить від вас. Будьте красивими, будьте доглянутими. Ну, а ми будемо вас надалі тішити класними гостями, які будуть вас класними такими новинами тішити і розповідати
дати багато цікавої інформації. Так, ну а з Вікторією Рунтюк ми не востаннє спілкуємося, ще точно будемо торкатися таких дуже актуальних тем і розповідати вам про ті чи інші тренди. Дякуємо тобі за такий інформативний ефір. Дякую за запрошення. Прощаємося з тобою, однак не прощаємося з вами. Ми повернемося за кілька хвилин, тому не перемикайтеся.